Водій цієї маршрутки просто хам невихований. З 5-річним сином сіли в цю маршрутку на Либідь-Плазі. Водій зупинився трохи вище зупинки. Потім вирішив під'їхати на зупинку і тормознув так, що дитина вдарилась лобом об переднє сидіння. Після мого зауваження водій почав хамити мені і обзивати. Ось такі у нас маршрутки. Як мені подобаються наші перевізники маршрутного таксі. Спершу очікуєш 20 хвилин, а потім він проїжджає зупинку. Вартість проїзду 4 гривні – небагато, але їхати стоячи неприємно. Поломане сидіння? Поламаємо ще. Запах вихлопів автомобіля в салоні? О, дякую. Такі гнівні відгуки про якість перевезення у хмельницьких маршрутках з'являються у соцмережах майже щодня. Мало того, днями травмувалась вагітна, випавши з мікроавтобусу. Звернула жінка за знаками вагітності, повідомила про те, що коли вона виходила з транспортного засобу, він почав рух і вона впала на асфальт. Другий випадок, буквально через кілька годин, звернулася ще одна жінка, вже там перед пенсійного віку, та повідомила про те, що вона, заходячи в транспортний засіб, впала через те, що транспортний засіб почав рух. І таких скарг на перевізників чимало, стверджують правоохоронці. Скарг досить багато, але підтверджується досить незначна кількість скарг. Тобто люди по всяким мілким ситуаціям звертаються, не маючи фактів і доказів, що така ситуація мала місце. Перевізники ж виправдовуються. Мовляв, така низька зарплата у водіїв, що хороші кадри втримати важко. Втримати колектив, коли достатньо фаховий колектив, створити, виховати його і зберегти дуже важко при сьогоднішній економічній ситуації. В державі, так само в місті Хмельницьку, тому що вартість проїзду не відповідає фактичній вартості проїзду, діюча вартість проїзду. Тому на сьогоднішній день підбір кадрів – це дуже важлива умова, тим більше, що ми йдемо до конкурсу. А ще, кажуть, чимало скарг на неякісне перевезення, ніщо інакше, як провокації. Причому запевняють невідомих людей. І все для того, аби дискредитувати перевізників. Ми вважаємо, що є певний з боку незрозумілих структурно на сьогоднішній день, якийсь певний тиск, організовується якісь певні такі, так би мовити, бо можете сказати, такі диверсії. Тут незрозуміла якась тенденція, така, що спонукає нас до того, аби ми якісь вжили, можливо, якісь профілактичні заходи і до своїх водіїв розказали, що як так само підвищили дисципліну, і хотіли би попросити мешканців міста і пасажирів теж йти нам на зустріч, бути якимись вічливими і дотримуватись теж певного законодавства і певної культури поведінки. Тому що не тільки ми одні несемо якусь культуру в життя, як перевізники. І як доказ наводять приклад тої самої, начебто травмованої, вагітної, котра мала проблеми зі здоров'ям ще до того, як сісти у маршрутку. І про це свідчать дані відеорегістратора. Коли приїхав водій, в нього працював відеорегістратор, коли він під'їжджав на зупинку, то ця жіночка вже сиділа і, зігнувшись, держалася за живіт. В другому підприємстві, яке знаходиться на Пілоцькій, в Рембутрансі, директор, я думаю, скаже, підтвердить мені. Така ж сама ситуація, в той же самий день сталася. Звернулася жіночка, що вона травмувалася. Були докази, що опять же ж цього всього не було. Начальник управління Укртрансбезпеки в області Віталій Дзюба запропонував перевізникам створити транспортну комісію, яка займатиметься розглядом таких резонансних справ. А щодо випадків, які мали місце минулого тижня, пообіцяв з'ясувати це. Ми спільно з патрульною поліцією розберемось. І я думаю, що більше такі випадки повторятися не будуть. І ви, перевізники, також до цього докладете максимум зусиль, щоб таких ситуацій у нас більше не виникало. Дарина Денисенко, Дем'ян Цегольник для інформаційного випуску.